Кінокиїв. Вікенд. Тижневий дайджест кіноподій. За стійкою Микола Полосін. В моєму кінобарі для вас все найсмачніше. Новини зі світу кіно, інтерв'ю з кінопрофі та саундтреки до культових фільмів. Кінокиїв. Вікенд. На Київ-ФМ. Всім привіт, звати мене Микола Полосін, це проект «Кінокиїв», у якому ми говоримо про кіно, і з ким правильно, і з кіномейкерами, людьми, які створюють це кіно, створюють не тільки кіно, серіали, проекти, все те, що можна одним словом, простим, але легким і приємним назвати кіно. Сьогодні ми будемо говорити про фантастичне кіно, мені здається, про фантастичне кіно, про фантастичних українців. Другий сезон вже на носі, в нас в студії Аліна Гисова, продюсерка проекту «Фантастичні українці 2.0». Привіт тобі! Привіт, привіт! Дуже рада бачити, давно не чулись, і ось нарешті з'явився привід. Так, да, клас. Слухай, ну давай одразу, як то кажуть, до фантастики, до вашої фантастики. Перший сезон я бачив всі 4 серії, нагадаю, друзі, хто забув, а не варто забувати, краще перегляньте. «Фантастичні українці» – це проект про сучасну українську культуру. І перший сезон, нагадаю, про що там було, Алін? В першому сезоні ми випустили 4 частини про українське кіно, музику, літературу і образотворче мистецтво. Тобто, якщо ви людина, яка не цікавилася раніше тим, що відбувалося в сфері української культури, і ви хочете зрозуміти, які у нас є режисери, які є художники, продюсери, музиканти і взагалі що до чого, ви просто можете зайти на YouTube-канал «Фантастичні українці» і переглянути для себе круте документальне кіно, тому що ми поспілкувалися, наша творча команда, із усіма найяскравішими представниками цих культурних індустрій. І, власне, з перших вуст ви можете дізнатися, як зароджувалося кіно, як створювалася музика, наприклад, як з'явився реп Україні. В Україні ви можете почути від гурту «Танок» на Майдані Конго. Так. Який зараз жіночий реп, ви можете почути передовсім від крутої реперки Альона Альона і Аліни Паш. Ви можете дізнатися про те, якою є електронна сцена від Манекена та Онуки, почути прекрасних, крутих Даха Браха, які прославляють Україну на весь світ, щодо музики. Щодо образотворчого мистецтва, там взагалі дуже цікава картина, тому що мені здається, якщо ти вийдеш на вулицю і запитаєш людей, скажіть, кілька українських художників, крім Івана Марчука, якого більше до декоративного мистецтва відносять, ніхто прізвищ не назве. А ви можете почути представників кількох хвиль, кількох поколінь і взагалі зрозуміти для себе, що ну не тільки там за кордоном десь є прекрасні Малевичі, і ви там їздите в Лувр дивитися і цінувати ту красу. У нас є свої імена. Те саме з літературою, є представники і поколінь постарше, є і представники абсолютно нової хвилі, такі як там Марк Лівін, яких ви зараз можете тегати і постити, читаєте їх пости в інстаграмчику. Все для вас. Відкривайте українську культуру разом з фантастичними українцями. І, до речі, додам, що також ми є на платформах Megogo, абсолютно безкоштовно ви можете нас подивитися також на платформі Світ ТВ, і ви абсолютно просто можете знайти наш контент. Слухай, ну я тобі скажу одразу, ти от в точку потрапила, бо, скажімо так, музика і кіно для мене ближче, да, було на той момент, поки я не дізнався про цей проект, коли ми відкрили з дівчиною сіли і почали дивитися про літературу і візуальне мистецтво, ну, типу, ми взагалі нічого. Вона трохи по літературі, я то менше, знаєш, але коли ми дивилися, типу, там, якщо не помиляюсь, година, да, одна серія, і ми такі відкрили рота і кажемо, ну нічого собі, ну нічого собі, в нас які є класні виконавці, класні артисти, класні творці, одним словом. Тому супер, перший сезон мені дуже зайшов, знову ж таки, щось відклалось однозначно, тим паче ми бачили з вами і на прем'єрах, і особисто мені пощастило і з вами поспілкуватися, ну а дівчата, в тому числі там Аліна, мені здається, ви просто до, як то, до мозгу кісток в цьому проєкті, бо ви настільки цікаво це даєте і розказуєте, що ну цікаво слухати і вас, а потім ще йти в кінозал і дивитися. Щодо першого сезону, ще трохи давай, Лін, поговоримо, які успіхи можете відзначити в своїй команді, які фідбеки отримали після першого сезону, який вас надихнув, наштовхнув вже створити сезон 2. Ти знаєш, коли ми зібралися з командою, а я нагадаю, що це трішки натхнення для тих, хто гадає, що не можна просто так отримати за класну ідею, наприклад, грант в Українському культурному фонді, завдяки якому існує наш проект і перший, і другий його сезон. Хочу сказати, що ми з дівчатами, з ще з кількома продюсерками, випустилися з продюсерського курсу Ukrainian Film School, це українська кіношкола, вирішили, що ага, треба щось робити, розказувати кіно, написали ідею, подались до Українського культурного фонду,
виграли грант і все робили вперше. Це вже величезний успіх. І мені здається, приклад для багатьох творчих людей в Україні об'єднуватися і робити щось круте, щось нове. Тому що зараз на телеку дуже багато застарілих команд, на жаль. Ми бачимо один і той самий контент. Якщо не буде відбуватися прилив нових сил, нових творчих ідей, нових команд, нічого в Україні змінюватись не буде. Тобто ми з тобою фактично сьогодні змінюємо культуру. Ми робимо кіно, ти, наприклад, людина, яка як голосує за українське кіно своїм гаманцем, купуєш квиток, ідеш до українського кінотеатру, так ми разом творимо круте українське майбутнє. Будь ласка. Щодо результатів, ми не очікували, що в нас будуть дуже класні рейтинги насправді на телеканалах, тому так. Що лот наш сам в Українському культурному фонді, на який ми подавалися, це телепродукт. Тобто платформи такі, як Megogo, Світ ТВ, Ютуб, це вже, знаєш, як наслідок. Першочергово ми мали проходити по телеканалах. І, власне, за результатами переглядів на одному з телеканалів, якому ми транслювалися, це телеканал «Прямий», здається, вони нам прислали рейтинги, і за один вікенд перед новорічними святами нас подивилися там 1,8 мільйонів людей. І це дуже круто. Що за один вікенд – це український культурно-соціальний контент. Це не просто такий момент, коли ти сідаєш і, знаєш, там, типу, серіальчик «Френдс» дивишся. Це треба подумати, це треба сісти, щось проаналізувати, щось запам'ятати. І ми були вражені, це дуже круто, це просто вау. Щодо результатів в Ютубі, власне, ми тільки цього року почали, знаєш, ми відео дуже пізно вигрузили, кілька місяців тому воно з'явилося, ми зараз вже хочемо забирати собі обертів, забирати, завойовувати так. аудиторію. Більшість переглядів і хороші рейтинги, як казала наша бренд-менеджер, і на Megogo, і на Світ ТВ. Багато переглядів, кілька мільйонів українців точно глянули. Щодо от живих, знаєш, от те, що запам'яталось, типу, от що вам запам'яталось в вашій команді, типу, що люди казали, це ну прикольненько, це цікавенько, або те, що дійсно заходить тобі в мозок і надихає далі щось з цим робити. Ти знаєш, дуже багато людей ми надихнули щось створювати саме в Ukrainian Film School, тому що випускники кіношколи пишуть постійно: «Ой, дівчата, клас, ви першопрохідці, це як, ви ще не випустилися, вже фільм створили?» Дуже багато з них пробують свої сили і подалися із своїми сценаріями до Держкіно. Так, пішли до Українського культурного фонду. Тобто дуже багато творчих людей повірили в те, що це можливо. Дуже приємно, що після того, як вийшло кілька частин фантастичних українців, нас почали запрошувати, знаєш, на різні форуми, пов'язані з кінотематикою. Ми співпрацювали із кінофестивалем «Молодость». Так. «Молодість», на якому, ну, приємно було побачити, що просто молоді люди на тусовці після івенту підходять і кажуть: «Блін, так класно, а я не знав, що у нас є такі художники». Нас звали на дуже крутий фестиваль у Львові. Були ми в вересні місяці, і в нас була дуже крута панельна дискусія там з Женєю Галичем, фронтменом гурту «Оторвальд», і там була абсолютно величезна аудиторія. У Львові дуже багато молоді нас подивилось, виявилось. Дуже багато людей цікавилось, як ми знімаємо. І це було дуже круто, тому що про нас знають не тільки в Києві, про нас вже знають там у Львові, у різних, у Східній Україні, у різних її частинах. І дуже класно бачити, що люди не байдужі. Стосовно останнього фідбеку, вчора я почала ходити на курси з кіномаркетингу із Поліною Телмачовою. До речі, дуже крута кіномаркетологиня, яка... Фільм'ю, якщо не пам'ятаю. Та, да? Вона працювала на фільм'ю, і зараз вона, здається, працює в Державному агентстві з питань кіно, якщо не помиляюся. І, ти знаєш, дуже було круто, коли, власне, на курс прийшли продюсерки, тому що всі були дівчата, 30 людей, мені здається, з різних абсолютно компаній. І в кінці кілька дівчат підійшло до мене і сказали: «А, ти фантастичні українці! Клас! Вау, дуже крутий продукт, вітаю!» Супер. І ти знаєш, цінніше... Це приємно, як мінімум, знаєш, а це те, що ти скільки сил вклала, ти і твоя команда, і це дійсно приємно, що люди тобі просто дякують, знаєш, за те, від що ти робиш. Від колег почути, ти знаєш, це дуже класно, це, ну, мені здається, це найприємніше. Слухай, давай переходити до другого сезону. Ви заявляєте там моду і тань. Ну, дійсно, це така, ну, мені здається, ті чотири сфери, які вже були і які ви заявляєте, вони супер актуальні, супер потужні. Це все, в принципі, наше життя, життя наших українців, да? Що там буде у другому сезоні? Ти знаєш, ми думали, з якими частинами подаватися взагалі, і ми ще сумнівалися, чи виграємо ми, ну, точніше, як наша генеральна продюсерка Катя, як перфекціоністка, вона така: «Так, треба робити все по найвищому розряду, тому що, ну, другий сезон, а може в когось будуть ідеї краще?» Але я щось
була впевнена, що ми виграємо. Ага. Так і сталося. І, власне, я як креативна продюсерка цього сезону розробляли концепт і співпрацювали з режисерами і з модою, і з танцями. І ти знаєш, мені близький як світ моди, так і світ танцю, тому що я, мені здається, 85% на 90% мого гардеробу відсотків це все українські бренди. І я не з чуток знаю, що в Україні дуже круті дизайнери, тому що в мене всі друзі одягаються. Причому ти можеш знайти абсолютно все, від взуття до верхнього одягу, до дуже крутих аксесуарів. І знову ж таки, картина така, що нас дуже часто друкують наших дизайнерів в Vogue по всьому світу. Нас одягають селебритіс, тут люди про це не знають. В нас досі, знаєш, є оця застаріла ідея про те, що ой, мода в Україні, і в тебе, знаєш, картиночка така вимальовується, типу базар, картоночка, і люди там джинсики собі. Ну, або якісь про те, що да, або навпаки, якщо йдемо там вище, що має бути обов'язково на тобі якийсь супербренд світовий. 100%. Не український, 100%. Да? Те, що в нас є українських супербрендів, дизайнерів, художників і так далі, художників одягу, я маю на увазі, да? Ну, в принципі, це менш, як на мене, да? Актуально, хоча, ну, це класно. Ти йдеш по Києву, там гуляєш або десь, і бачиш ці українські бренди, ти можеш взяти там, приміряти собі, да? Пощупати і розуміти, що це не десь далеко, воно тут поряд. Причому українські бренди, вони, ну, звісно, є абсолютно різний цінник, але дуже часто це не коштує прям супер шалених грошей. Це коштує рівно стільки, скільки має коштувати. Дуже часто за якістю воно не поступається абсолютно жодним закордонним брендом. І дуже багато з тих брендів, які будуть представлені в нашому фільмі, вже давно завоювали свою аудиторію по всьому світу. Більше того, мені здається, що варто підтримувати українське, тому що в тебе є шанс навіть банально виділятися своїм стилем. Оці всі, знаєш, Gucci, Chanel, ну, це настільки банально, мені здається, вже в 21-му сторіччі, ну, треба якось шукати щось нове, щось більш цікаве. А коли в тебе є гроші і піти і витратити їх просто на таку банальщину, ну, я не знаю. Ні, ну, не те, щоб в мене купа грошей для того, щоб купувати Chanel, але я собі так розмірковую, що, в принципі, якщо ти людина, в якої дуже багато грошей, і ти ставиш собі за мету класно одягатися і вирізнятися, то, в принципі, в тебе немає проблем зробити це із українськими брендами, тому що нас реально знають. Ти знаєш, на прем'єрі «Фантастичні українці музика», а ми з тобою говорили також, і ти круту тезу сказала про те, що, блін, народ харе, включати меншу вартість. От я собі тоді запам'ятав меншу вартість у всіх сферах, да, що лише музика крута за кордоном, лише одяг, кіно, візуал і так далі закордонне. Давайте підіймати наше, бо це дійсно правда. В нас є якісна культура, якщо ми кажемо загалом, так, і в нас є якісні митці. І тоді от одна з твоїх тез мені засіла, і зараз ми кажемо з тобою про моду, про бренди, які також якісні, які можна купувати, носити, вдягати і радіти життю. 100%. Більше того, ти знаєш, з модою, мені здається, така штука. Я дуже багато чула від дизайнерів. Ясно, що є в Україні проблема. Де, в якій країні їх немає. Проблеми з тим, що дуже багато покупців, які там заходять в магазин і знайомляться там вперше з товаром, вони от думають, якщо це українське, то воно має типу коштувати недорого. Як це в Україні? Так, це має, це може, джинси можуть коштувати $250. Ну, тобто, ці джинси одягає Селін Діон, Леді Гага. Вона не дивиться на це. Українське це британське чи американське. Тобто це класно зроблено, це класна якість, в цьому є ідея, є ім'я дизайнера, і це реально дуже крутий продукт. Тому в нас перш за все потрібно витіснити цю думку з голови, що якщо ти українець, то ти, знаєш, значить, за товар маєш платити менше, бо він український, тому що формується інша думка. Якщо ти українець, то ти і заробляти маєш менше, ніж американець, британець, ну і так далі. Цього не має бути. Українське має коштувати рівно стільки, скільки закордонне, бо ми круті. І заробляти ми маємо не менше, ніж за кордоном. Це факт. Окей, йдемо далі. Ще в нас є трохи часу. Власне, про танці. Давай ще про танці. Про моду ми поговорили. Про танці. Що там? Ми навчимося танцювати. Це буде, як знаєш, такий коуч. Коуч від фантастичних українців. Я жартую, звичайно, що буде у блоці танців. Що там цікавого ми побачимо? Наша команда танцювала. Ти знаєш, для мене це теж близька тема. Тому що, по-перше, в нас дуже класний режисер Діма Кочнєв. Він робив фільм про літературу в першому сезоні. Окей. І, ну, він такий художник, він
авторитет. Для мене він завжди надихається якимись видатними режисерами, типу там Паоло Соренціно. В нього є свій особливий стиль, і ти знаєш, ну, побачивши фільм, ну реально можна заплакати. Тому що для мене це було особливо чуттєва тема. Я 10 років займалась бально-спортивними танцями. Ти знаєш, коли я була тією дівчинкою, яка сидить і дивиться біля екрану, пам'ятаєш ще перший сезон танців зірками і феноменальний той момент, коли є Влад Яма з Наталею Могилевською і Володимир Зеленський з Оленою Шептенко. Я тоді, до речі, голосувала за Олену Шептенко, і для мене це була така перемога, я не знаю, як день народження, коли вони виграли. І ось ми взяли інтерв'ю в Олени Шептенко, ми з нею сиділи, говорили, ну знаєш, таке просто здійснилася дитяча мрія. І дуже класно, що люди побачать абсолютно різну стилістику танців. Вони зрозуміють, що є і бальні танці, про які там розкаже, зокрема, Олена Шептенко. Вони зрозуміють, що популярні і сучасні танці. Дуже класний, мені здається, приклад із таким поверненням легендарного у свій час гурту «Казаки» на підборах, да. Пам'ятаєш, хлопці, да, які да, знімалися да. у Мадонни в кліпі. Вау, шалена енергетика, побачимо їх у нас. Мені особливо сподобалося інтерв'ю із Костю Тимільченко. Це креативний продюсер і взагалі хореограф-постановник перших кількох сезонів «Танцюють всі». Він і в журі сидів. Абсолютно творча, унікальна людина. Ти знаєш, абсолютно такими небанальними категоріями мислить. Він розказав про те, наскільки це цікава творчість, про те, як робляться всі ці грандіозні постановки на театральних шоу, як це відрізняється, як це працює в Америці і в Україні. Розказував про те, як він починав цим займатися в 90-х, коли нічого не було, і там їздив з підтанцьовкою в Олександра Пономарьова. Ну, коротше, це було дуже цікаво. Ти знаєш, мені здається, що коли люди це побачать, вони... можливо, підуть займатися танцями, тому що давно у нас не було такого вже, коли, от, пам'ятаєш, танці зірками, всі так, подивилися, так. І всі пішли повально в тренувальні зали. Мені хочеться, щоб це було таким же поверненням. Про балет можна інакше подивитися, інакше зрозуміти, тому що Олексій Тютюнник – це прем'єр балерун, правильно сказати. Коротше, представник балету Київської опери, соліст, дуже крутий чувак, абсолютно розказав про те, який це шалений біль взагалі займатися балетом, але яке це круте мистецтво водночас. Словом, ну мені, я в повному кайфі, всім раджу. Я от бачу, що ви берете якийсь напрям, там мода, да, або танці, і ще розділяєте його на різножанрові, та течії, там балет, сучасна і так далі, і так далі, так і так далі. І це круто, що ви не йдете просто одним шляхом, а ви розвиваєте всередині одного напряму ще більше. Алін, на завершення хочу попитати про прем'єри. Про прем'єри розказують, де вони, коли, де можна буде прийти подивитись, або в кінотеатрах, або на платформах, коли починаєте ваш прем'єрний сезон. Прем'єра в нас буде наступного тижня в кінотеатрі «Планета кіно» в Рівермолі о 18:30. І спойлер, чи вже не спойлер, на інстаграм-сторінці Fantastic Ukrainians будемо розігрувати квиточки серед наших підписників на прем'єру. Тому підписуйтеся, інстаграм Fantastic Ukrainians, у вас буде шанс прийти і наживо побачити всіх тих розкішних дизайнерів. Лілія Літковська, Ксенія та Антон Шнайдери, Аліса Уліді, Олег Мороз, засновник Riot Division Brand, бренду Синдикат. Словом, всі ці люди будуть тут поруч із вами. Ну і, власне, представників танцювального світу – це Apache Crew, це Олена Шептенко, це Костянтин Томільченко, ще багато відомих імен. Побачити, потиснути руку і на великому екрані в Рівермолі, в Планеті кіно, в нашого прекрасного партнера, подивитися. Ну, це абсолютно інший вид кайфу. І навчитися танцювати і вдягатися по-українськи, так? 100%. А що до інших? От прем'єра, а далі? Це в кінотеатрах буде, чи вже більш на платформах чекати? На кінотеатрах, спойлер, також ще отримуємо в процесі прокатного свідоцтва. Дуже хочемо, щоб в довгу перспективу наші фільми з'явилися в кінотеатрах. Можна буде побачити нас в Ютубі вже з 22, з 23 жовтня точно, після прем'єри. І на телеканалі UA перший у нас буде прем'єра. Буде у нас ще кілька телеканалів, і телеканал «Прямий», і медіаплатформи «Мегого», «Світ ТВ», і на телеканалі «Київ». Безумовно,
точно можна нас побачити, але я думаю, що ти точно вже скажеш слухачам і глядачам, передасиш, коли вже можна дивитися «Фантастичні українці танці і мода» на телеканалі «Київ». Все, дякую. Аліна Гисева. Аліна Гисева була сьогодні з нами. Нагадаю, це проект «Фантастичні українці сезон 2». Алін, я дякую тобі. Я дякую тобі. Вже будемо чекати четвер. Я сподіваюся дуже сильно, що вдасться потрапити до вас, особисто поговорити я з також тобою, з творцями і з учасниками цього проекту. Ну, а вам, друзі, я нагадую про те, що це був «Кіно Київ Вікенд». Говорили сьогодні з Аліною Гисевою. Мені дуже приємно, що в нас фантастичні українці і фантастична культура. Ну, а більше про кіно ми вже будемо говорити наступного тижня. У нас будуть знову кіногості, і що там буде, дізнаєтесь вже зовсім скоро. Звати мене Микола Полосін. Любіть кіно, дивіться, і хай воно вражає вас і дарує неймовірний світ фантастики і фантастичних українців теж. До зустрічі. Кіно Київ. Вікенд. Тижневий дайджест кіноподій. За стійкою Микола Полосін. В моєму кінобарі для вас все найсмачніше. Новини зі світу кіно, інтерв'ю з кінопрофі та саундтреки до культових фільмів. Кіно Київ. Вікенд. На Київ FM.